Житомир знову у жалобі. На щиті до рідного міста повернувся 35-річний герой Денис Пекарський. Воїн навчався у загальноосвітній школі номер 28. Потім вступив до Державного університету «Житомирська політехніка». Паралельно закінчив і військову кафедру Житомирського військового інституту імені Сергія Павловича Корольова. Хороша людина, приємна людина, чемна людина. Завжди здоровався з нашими сусідами, допомагав завжди. Денис мав багато захоплень. Історія, археологія та нумізматика. Близькі назавжди запам'ятають захисника за його щире серце та усмішку. Фотографуєш компанію, він везде з улыбкой, везде такой, знаєте, от прям світ з ним освітився. Він любив свою сім'ю, у нього рос ребенок, у нього завжди були плани на будущее. Тобто він любив общатися. Там мій кращий друг, кум, брат. Все, що в мене було. З квітня 2023 року герой став на захист України. Отримав бойове поранення, але повернувся до лав ЗСУ. Він коли був поранений в Запоріжжі, ми з чоловіком військові, також двоє, він в Івано-Франківську проходив, там доставали осколок, проходив реабілітацію. Коли ми проходили реабілітацію, я його останній раз там і бачив. Потім після реабілітації поїхав в Дніпер, і там не стало мого брата. У вічній скорботі – дружина, син, рідні, близькі та бойові побратими. Світла пам'ять герою.